Вибух на дитячому майданчику в Києві. Чоловік підірвав себе гранатою. Інших людей у цей момент поблизу, на щастя, не було, а от сам підривник загинув. Про нього майже нічого не відомо. На місці вибуху побував Даніел Снісар. Він розкаже більше. Вибух пролунав по обіді у Солом'янському районі поблизу столичного радіоринку. Трагедія сталася на очах кількох свідків. Серед них були і діти. Як розповідають очевидці, 49-річний чоловік, місцевий житель, прийшов на дитячий майданчик і почав криками проганяти звідти дітлахів. За кілька хвилин підірвав себе. Як розповів близький друг і колега загиблого, на такий вчинок самогубця пішов через проблеми у родині. Напередодні від нього пішла дружина. Забрала з собою і дітей. Самым первым после взрыва подошел я, тут даже и полицейских не было. Ну, я услышал, ну, я тут рядом работаю, вот за углом, а он чуть дальше там работал, на той стороне. Работал он здесь вот на недалеко рядом, занимался антиквариатом. Очень, конечно, жалко, что так произошло. Я вам скажу одно, ни одна женщина недостойна, ни одна, чтобы можно за нее отдать жизнь, ни одна. Внаслідок вибуху чоловік загинув на місці, інших постраждалих немає. Очевидці викликали правоохоронців, на місце події прибули патрульні поліцейські, вибухотехніки та рятувальники. Зараз тут тривають слідчі дії. Спеціалісти профільних служб встановлюють походження предмету, що вибухнув. Інцидент правоохоронці кваліфікували як самогубство. За цим фактом, а також за незаконне поводження зі зброєю, у поліції відкрили два кримінальних провадження. Даніл Снісар, Василь Мановщиков, подробиці, телеканал «Інтер».